Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. День після виборів. 25 жовтня наші журналісти збирали інформацію на виборчих дільницях Дніпра й області. Зараз слідкують за підведенням підсумків місцевих виборів 2020. Рекордно низька. На сьогодні, за даними ЦВК, явка в Україні на місцевих виборах майже 37%. На Дніпропетровщині проголосували приблизно 34% мешканців. Дані оновлюються. Вибори у Дніпрі завершилися, стартував підрахунок голосів. Але результатів, кажуть експерти, ймовірно, доведеться почекати. Майже сотня врятованих життів. З початку року в обласному кардіоцентрі медики прооперували 93 дитини з вродженим пороком серця та судин. Понтонний міст через річку Чортомлик закрили. Переправа знов поновить роботу ввечері п'ятниці. Запустила диск і отримала срібло чемпіонату України з легкої атлетики. 14-річна дніпрянка Карина Авраменко виборола першу медаль у спортивній кар'єрі. Про це та інше більш детально. В Україні явка на місцевих виборах становить майже 37%. Це інформація на ранок 26 жовтня, повідомляє прес-служба Центральної виборчої комісії. На заході і півночі України виборці проявили більшу активність, ніж на сході і півдні. Такі результати обробки даних, які надійшли від більш ніж 97% територіальних виборчих комісій. Найвища явка зафіксована в Тернопільській області – майже 45%, а найнижча – в Донецькій – десь 32%. Рекордно низька явка виборців була й на Дніпропетровщині – десь 34%. Серед причини – карантинні обмеження, що вплинули на пропускну здатність виборчих дільниць. Не обійшлися вибори без порушень. Тут лідирує Дніпро. Найпоширеніше порушення – фотографування бюлетенів. Що стосується виборів міських голів, то остаточних даних підрахунку голосів немає. Тому за попередньою інформацією в області три міста, де потенційно можливий другий тур виборів, кажуть в Комітеті виборців України. Це Кривий Ріг, Нікополь та Дніпро. В нашому місті станом на 10 ранку з 425 дільниць опрацювали протоколи 68. Голоси між партіями розподіляються більш-менш рівномірно, чого не скажеш про кандидатів на посаду мера. В Дніпрі поки що лідирує чинний міський голова Борис Філатов. Ті результати, які ми бачимо, вони коливаються навколо 50%. Плюс-мінус 1-2%, те, що ми говорили, це на рівні навіть статистичної похибки. І все змінюється буквально з появою інформації про кожну нову виборчу дільницю. Відразу відбувається туди-сюди пересування навколо цифри 50%. Тобто 51, потім з'являється дільниця 49, потім з'являється наступна 50. Прогнозувати у Дніпрі щось про повторне голосування поки що абсолютно зарано. Перемогу в першому турі виборів чинному меру Дніпра віддає екзит-пол, що провела в Дніпрі компанія «Центр Консалт» та Комітет виборців України. За їхніми даними, Борис Філатов отримав підтримку понад 52% виборців. Опитування проводили на 83 дільницях. На кожній опитали від 40 до 70 виборців. Загалом 3847 людей. Вибірка репрезентативна. В той же час, за даними екзит-полу, на замовлення студії Савіка Шустера за чинного мера Дніпра на місцевих виборах 2020 віддали свої голоси трохи більше 44% дніпрян. Сам Борис Філатов вже подякував містянам за підтримку і каже, що чекає оприлюднення офіційних даних від міської виборчої комісії. Хотів би виразити слова благодарності всім нашим землякам за їх волеизъявление, за те, що вони дали нам мандат довіри. По конкретному результаті говорити поки ще рано, давайте дочекаємося підсчету голосів. Я хотів би особливо підчеркнути, що підсчет голосів буде достатньо затруднен, тому що в результаті змінення избирательної системи велике кількість бюлетенів, велике кількість новацій. Я думаю, що ми можемо тільки посочувствувати членам избирательних комісій, яким довго прийдеться підбивати результат. 25 жовтня дніпряни обирали вектор розвитку міста на найближчі 5 років. Віддати свій голос за найбільш гідного претендента прийшли й кандидати на пост міського голови Дніпра. Як вони голосували, знають наші кореспонденти.
Раніше за всіх кандидатів прийшов голосувати кандидат в мери Дніпра Олександр Вілкул. Вже о 10-й він разом з друзями та колегами був на дільниці, яка в коледжі технологій та дизайну. Сьогодні, я сподіваюся, ми освободимося від корупції, від воровства, від неефективних рішень. Я проголосував за перспективу і для міста, і для всього нашого регіону. О 12-й просто з обходу в лікарні Мечникова на виборчу дільницю, яка в медичній академії, приїхав Сергій Риженко. Разом з ним – колега Олександр Толубаєв. Лікар і кандидат в мери наголосив, кількість хворих на пневмонію росте, тож дніпряни мають бути обачними під час голосування. Одягати маски, рукавички та користуватися антисептиком. Я голосую за чесну, справедливу власть, за комфортні школи, за лікарні, которые должны принадлежать людям, за честность и порядочность отношений, за все человеческие ценности, которые всех дніпрян, всех честных дніпрян объединяют. Чинний очільник міста та кандидат на посаду міського голови Дніпра Борис Філатов голосував в аграрно-економічному університеті. Був небагатослівний, лише підкреслив, волевиявлення у Дніпрі проходило прозоро і безпечно. Я проголосував за будущее свого рідного міста, який я дуже люблю. Це все, що у мене є. Я дуже люблю Дніпр. Тут живе моя сім'я, тут похоронені мої батьки. І ці 5 років я віддавав себе всього роботі. Тяжкій, складній, але, тим не менше, такий любимий. Кандидат на пост мера Загід Краснов приїхав голосувати до 57-ї школи на житломасиві «Сонячний». Розповідає, на виборах всі кандидати викладаються на повну, але останнє слово – за виборцями. Ну, безусловно, хочеться, щоб міст був кращим, як мінімум, у нас в країні. Безусловно, міст, щоб був таким, яким хочеться жити. Да? А це вже буде залежати від вибору людей. Люди сьогодні будуть вибирати самі, в якому місті вони хочуть жити. Олександра Філь, Марія Требушенко, В'ячеслав Куліш, Євген Куденцов, Олександр Вернігоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». До Дніпропетровської облради балотувалися представники 11 політичних сил, до міськради – 17. Журналісти «Відкритого» поспілкувалися з деякими претендентами на депутатські мандати. На годиннику 9 ранку біля дільниці 48-й школі – черга. Серед виборців і керівник регіональної парторганізації ОПЗЖ Геннадій Гуфман. Через карантинні обмеження довелося і йому постояти в черзі. Та, каже, це не перешкода, а тільки додатковий час для обміркування свого рішення. Декілька хвилин – і вибір зроблено. Я голосував за людей. За людей, которые готовы и могут взять на себя ответственность. Сделал выбор там, в пользу силы, которая способна принести к нам на родину, ну, не знаю, мир, порядок. Ну, ответственность за свои действия. У чудовому настрої та сповнений оптимізму завітав до дільниці лідер обласної парторганізації «Голос» Володимир Юрченко. Виборчі перегони назвав лотереєю, адже ніхто не може бути 100% впевненим у результаті. Ділиться, хвилювання є, але воно приємне. Більш за все переймається цьогорічним карантином. За його словами, сьогодні кожен зробив свій вибір – прийти на дільницю або убезпечити здоров'я вдома. Противоречиві чувства, да? З однієї сторони, дуже хочеться, щоб люди действительно придерживались карантинных условий и сидели дома. С другой стороны, вот такая вот ситуация, когда не прийти на участок и не проголосовать, этого тоже сделать нельзя. И вот здесь вот выбор, он очень-очень сложный. Артем Романюков, лідер Демальянсу, на дільницю прийшов теж у піднесеному настрої. У своєму виборі, каже, не вагався. Та й інших закликав голосувати не емоціями, а розумом. Поділився, що сам зробив вибір рішуче. Проголосував за те, що вважаю гідним, і те, що вважаю, буде виконувати ту місію і поділяти ті цінності, які, власне, я сам сповідую. Загалом до Дніпропетровської облради балотуються представники 11 політичних сил, до міськради – 17. Хто з них отримує депутатський мандат, дізнаємося вже за кілька днів. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Євген Коденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Країна пережила чергові місцеві вибори. Тепер треба пережити підрахунок голосів. І хоч явка була нижче прогнозованої, вибори визнані такими, що відбулися. Українці вперше голосували в умовах пандемії. Запам'ятається виборча кампанія жорстким протистоянням місцевих політичних еліт і різноманіттям замовних соціологічних рейтингів. Підсумки виборчого процесу у місті та області – далі в сюжеті Юлії Демченко.
Ще ніколи на виборчих дільницях не було так багато антисептиків та масок. А замість соціологів опитування виборців ще ніколи не проводили волонтери від президента. Цьогорічні місцеві вибори увійшли в історію як вибори з найнижчою явкою. Усе через пандемію та карантинні обмеження, кажуть фахівці. Явка була трошки меншою, ніж вона прогнозована. Якщо прогнозували близько 40% за тиждень до виборів, то наразі, за даними Центральної виборчої комісії, ми маємо явку, зокрема, по Україні, яка становить 36,88%, по області ми маємо явку 34,16%. У ситуаційному центрі правоохоронці протягом дня голосування збирали інформацію про порушення на дільницях. У результаті, кажуть, отримали 450 звернень та повідомлень. За 26 фактами склали адміністративні протоколи, за 8 відкрили кримінальні провадження. Як приклад, в місті Дніпро був здійснений напад на дільницю, в якій підраховувалися голоса. Злочинці поліцією затримані в порядку статті 208, відкрито 2 кримінальні провадження. Переважна більшість виборчих дільниць у Дніпрі, а їх було 425, відкрилися вчасно. Кілька, щоправда, запізнилися на 10-15 хвилин. Утім, виборчий процес скрізь завершився за графіком о 20-й. А вже зранку, 26 жовтня, біля міської територіальної виборчої комісії почали шикуватися черги з представників дільничних виборчих комісій. Ті, хто привіз протоколи на світанку, чекали у сесійній залі, а ті, хто прийшов пізніше, опинилися на дворі. Нам сказали, що у них не працює комп'ютер ще з утра. І після 29-го номера, к сожалению, вже ніхто не пройшов. Ми думали, що сам к 5 вечора вже здасться, а розуміємо, що це хоча б к п'ятниці було. Оранжева зона в Дніпропетровській, ковід. На дільницях ми робили дистанцію, щоб не заразитися. Посмотрите, що тут твориться. Чесно сказати, обидно слово. Служили, робили ці вибори. Ночевали на этих дільницях. Ніякої організації, ніякої підтримки. Мало того, що ми сюди прийшли здавати, больні, з інвалідністю, ми тут стоїмо. І нас держать. Це ужас какой-то. Подібні черги, кажуть у громадянській мережі «Опора», були біля міського тервиборчкому і раніше. Цього разу роботи у її членів через оновлене виборче законодавство побільшало, а тому затягуються і терміни обробки даних. Крім цього ж, самі комісії почали з запізненням приїжджати, навіть мені виборчі дільниці перші почали з'являтися там після 2 години ночі. Зміни до виборчого кодексу, які внесли за 3 місяці до виборів, на думку представників «Опори», значно ускладнили і процес підрахунку голосів, і обробки даних. Отже, не виключено, що підбивати підсумки цьогорічних місцевих виборів будуть ще довго. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». А тепер до коронавірусної статистики. За попередню добу в Україні зареєстрували 5426 нових випадків коронавірусу. Найбільше в Харківській, Одеській, Житомирській, Львівській та Чернівецькій областях. На Дніпропетровщині ковід діагностували у 228 мешканців. Загалом з початку епідемії в регіоні 13144 лабораторно підтверджені випадки недуги, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Коронавірусну хворобу виявили в жителів Дніпра, Нікополя, Кривого Рогу, Першотравенська, Кам'янського, Новомосковська, Жовтих Вод, Синельникового, а також в 10 сільських районах. Максим Степанов анонсував появу української ковід-вакцини через рік. Про це очільник МОЗ заявив на щоденному брифінгу. Нині вже є результати доклінічних досліджень оригінального українського кандидата у вакцини проти коронавірусу. Вони тривали півроку. Дослідження кандидату вакцини підтвердили стійкий результат вироблення антитіл, показали нейтралізацію вірусу COVID-19 в інфікованих клітинах людини. Українські вчені-мікробіологи працювали в лабораторіях Туреччини і США, оскільки в Україні лише відновлюються лабораторії такого типу захисту. Однак, попри це, кандидат на вакцину буде саме українським. Нам треба пройти ще дуже великий шлях, щоб цей кандидат на вакцину, звісно, став вже вакциною. Для цього треба пройти 3 фази клінічних досліджень. Зараз підбирається в Україні відповідне виробництво, де це може бути зроблено. Якщо очікування в наші збудуться, ми намагаємося якомога швидше, зрозуміло, що це тривалий процес, думаю, десь рік, ми можемо отримати оригінальну українську вакцину. А з лікарні Мечникова сьогодні виписали майже 30 людей, які подолали COVID-19. Повторні тести показали негативний результат, кажуть медики. Загалом в лікарні зараз 123 пацієнти з коронавірусом, 15 в реанімації, 4 на апараті ШВЛ.
За півтора останні місяці через Мечниково пройшло і півсотні інфікованих ковід-вагітних. Вчора одна з них, 28-річна Сніжана, народила здорову дівчинку. Вона важить 3 кілограми 700 грам, її зріст 53 сантиметри. Наразі породілля в ковід-центрі під наглядом лікарів. Сніжана знаходилась в Мечниково з підтвердженою пневмонією, ковід-інфекція, причина виникнення пневмонії. Ми її підлічили і на сьомий день перебування в лікарні Мечникова вона родила дівчинку путем кесарево сечення. Наші доктори вчора, по суті, цілий день возле неї допомогли. І в настоящее время і мама, і дівчинка себе чувствують нормально. Майже сотня врятованих життів. У 2020 році медики обласного кардіоцентру прооперували 93 дитини з вродженим пороком серця та судин. Це малюки від народження до 5 років, розказала директорка медичного закладу Олена Лугова. Відділення дитячої хірургії в кардіоцентрі працює вже 10 років. Медики мають багатий досвід проведення складних операцій. Сучасне обладнання дозволяє рятувати немовляти з критичною вагою – від 1,5 до 2 кілограмів. Медики провели дітям 104 операції. Загалом із початку року в обласному кардіоцентрі провели вже понад 3700 операцій. Рух понтонним мостом на Нікопольщині призупинили до 30 жовтня. Відсьогодні переправа через річку Чортомлик в селі Олексіївка закрита. Все через планове технічне обслуговування. Про це повідомили в департаменті житлово-комунального господарства Дніпропетровської облдержадміністрації. Нагадаємо, понтон тимчасово змонтували поруч зі зруйнованим в травні мостом. Але він потребує постійного технічного обслуговування. Це обумовлено безперервною експлуатацією в режимі інтенсивного руху. За добу там проїжджає до 4 тисяч вантажівок та легкових авто. Міст відкриють до вечора цієї п'ятниці. Із Івано-Франківська з медалями. Команда спортсменів Дніпропетровщини привезла додому 5 нагород з юнацького чемпіонату України з легкої атлетики. Однією з героїн турніру стала 14-річна Карина Авраменко. Про юну зірку із Дніпра, яка тільки сходить на легкоатлетичний олімп. Далі в сюжеті. Ось цей кидок приніс 14-річній Карині Авраменко срібло юнацького чемпіонату України з легкої атлетики. Спортсменка запустила диск на 32 метри 60 сантиметрів. Це перша медаль в спортивній кар'єрі дівчини. Їй зовсім трохи не вистачило до перемоги, але наступного разу вона обов'язково завоює золоту нагороду, впевнена легкоатлетка. Я просто недавно почала займатися і якби другий раз я вже виступаю, і мені стало чуть страшновато. Вот. І як-то забоялась чуть-чуть і хуже виступила. Хочеться, звісно, перше місце золото виграти. Ну, буду усердні тренуватися і, думаю, виграю золото. У легку атлетику Карина прийшла усього 4 місяці тому. Спробувала один раз метнути диск і одразу відчула – це її вид спорту, згадує спортсменка. До цього карате займалась, тхе-квондо. Потім привели сюди, на стадіон, спробувала метати, ще більше понравилось. От. І вирішила, що тепер я уйду в спорт на всю життя. Вага диску становить 1 кілограм. За одне тренування дівчина десятки разів кидає спортивний снаряд на дальність. 28-37. Талановита і фізично обдарована Карина має великий потенціал. Вона як алмаз, що після огранки перетворюється на діамант. А головне, у неї є великі амбіції і бажання, каже тренерка легкоатлетки Лариса Лапа. Чисто случайно вона прийшла, привела її подружка, яка у нас займалась. Ну і отак прекрасно у нас все вийшло. Великі амбіції у неї. Якщо б вистачило досвіду тренувального, то вона, я думаю, виграла б ці соревновання. Звісно, ще у неї технічний дуже великий провал, але це все зв'язано з тим, що дуже маленький досвід тренувальний. А те, що у неї і сили, і здоров'я, а найголовніше – дуже велике бажання. Метання диску – специфічний вид легкоатлетичної програми. Аби жбурнути спортивний снаряд на велику відстань, потрібні високий зріст і належні антропометричні та фізичні дані. Звісно, це рост, розмах рук ми одразу перевіряємо. Вес должен быть в меру, нам очень полные тоже не нужны, должен быть все сбалансировано, и вес, и рост, но вес
вернее, рост должен быть преобладающим. Рослые спортсмены для метания – это первые антропометрические данные, которые мы смотрим. Наразі особистий рекорд Карини становить 33 метри 50 сантиметрів. Щодня вона наполегливо тренується, інколи по 5 годин на день. Мріє кинути диск на позначку 40 метрів і поїхати на юнацькі Олімпійські ігри. Найближчий старт спортсменки – зимовий чемпіонат України. Він відбудеться у лютому наступного року. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, ОПА-Ньюс, телеканал «Відкритий». Дніпровські спортсмени посіли призові місця в командному чемпіонаті України з настільного тенісу. Турнір пройшов у Запоріжжі. Там змагалися тенісисти до 17 років. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 13 Дніпра Володимир Бурилов, Олександр Малов, Олександр Оплачко у складі збірної регіону посіли друге командне місце серед юнаків. Обласна збірна дівчат, серед яких були спортсменки школи Вікторія Гусева та Олеся Ліфанова, піднялися на третю сходинку п'єдесталу пошани. І на сам кінець про погоду. Осінь ще радуватиме Дніпропетровщину теплом, кажуть синоптики. Цьогоріч метеорологічне літо завершилося лише наприкінці жовтня. Остання така тепла осінь була в Дніпрі 10 років тому. Без істотних опадів пройде і поточний тиждень. В день стовпчики термометрів показуватимуть від 14 до 19 градусів тепла. Вночі 5-10 градусів з позначкою плюс, а вже в суботу, 31 жовтня, в області очікуються короткочасні дощі. Похолодання прийде вже в перших числах листопада, говорять в гідрометцентрі. Але середньодобова температура все ж буде вищою, ніж притаманна цій порі року. 30-31 жовтня наприкінці другого осіннього місяця пройдуть невеликі короткочасні дощі. Температура вночі 4-9, день 11-16 градусів тепла. За попереднім консультацією Українського гідрометцентру, температурний режим з 1 по 5 листопада, середньодобова температура буде триматися в межах 9-11, в кінці періоду 8 градусів тепла. А ми продовжуємо стежити за підрахунком голосів у Дніпрі та регіоні. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.